А в Одесі фонд Олени Пінчук «Антиснід» спільно з Одеським дитячим фондом «Дорога додому» влаштували благодійний кіносеанс для дітей з кризових та соціально вразливих сімей, а також для тимчасово переселених дітей з Донбасу і ВІЛ-позитивних. Півсотні малечі відвідали прем'єру сімейної кінокомедії «Double Trouble» і поспілкувалися із виконавцем головної ролі Данилом Білих. У дитячому центрі благодійного фонду «Дорога додому» свято. Вихованці центру збираються в кінотеатр. Та як із цих дітей вперше побачить великий екран. Дехто вперше в житті спробує попкорн. Нині у центрі мешкають півсотні дітлахів із багатодітних, незаможних і соціально незахищених сімей. Є також і ВІЛ-позитивні. Якщо батьки вміняємо і нормальні, вони хочуть дати якесь майбутнє своєму дитину, але у них немає такої можливості, просто матеріальної, фізичної, немає роботи, ще чогось, вони можуть привести дитину сюди, написать заявление, и он будет находиться у нас какое-то определенное время, мы будем его тянуть. Он отсюда ходит в школу, опять же, посещает кружки, дополнительные занятия. Вихованці центру забезпечені всім необхідним – повноцінним харчуванням, одягом і медоглядом. З дітьми постійно працюють вихователі та психологи. Їхня мета – створити атмосферу великої дружної одеської родини, виховуючи дітей, але не обмежуючи їх в особистій свободі. В інтернаті там немає такого, щоб вийти, наприклад, в магазин куди-то піти, просто з друзями. А тут є, можу вийти, погуляти з друзями. Я тут знаходжусь вже 2 роки. Мені тут безумно подобається. Займаюся футболом. Танцами. Ми з усіма тут спілкуємося, у нас дуже дружний колектив. Я всіх люблю, просто головно люблю всіх вихователів. Центр часто відвідують відомі особистості, але нині в дітлахів особливий день. Їх на презентацію власної кінострічки запросив знаменитий актор Данило Білих. Спеціальний показ фільму для дітей, у житті яких рано з'явилися труднощі та випробування, організований у рамках проєкту «Хочу подарувати», який ініціював фонд Олени Пінчук «Антиснід». Ми позвали тих дітей, которым, наверное, этот фильм будет во многом близок. Этот фильм про то, как дети борются за свое счастье, как они отстаивают свои права, как они борются за то, чтобы их жизнь была более счастливой. Вот этим детям, которые пришли, приходится бороться каждый день за это. Перед початком показу для юних глядачів організували шоу наукових експериментів та ексклюзивну фотосесію з головними героями стрічки. Я сам учился в інтернаті. У мене є опыт такого какого-то тяжелого детства. Вот, поэтому я считаю, что в этом фильме я разговариваю на одном языке с детьми. За словами актора, одним из его життєвих кредо є вислів «Світло та любов». А головна мета стрічки – вселити у дітей віру в добро та любов. Так что садитесь, давайте начинать кино. Перед вами молодой, здоровый мужчина. Я не клерк, не дальнобойщик, не мерчендайзер, не массажист. Я не работаю в океанариуме и даже не выгуливаю собак. Роман Стебельце, Олексій Барановський. Факти. ICTV.